Що? Ми їдемо до моря з каси. На день народження. Добре, що я завчасно взяла телефон. Приїдемо в напівно 12, зараз 20:45. Не мало так їхати. У нього є собака, хлопчик. Не знаю, на білет на собаку нема. Може, то, що я її постелила, то буду тут рахувати. То їхати не близько. По відстані так же само, як ми ото їздили, як я була в Роселари і мені купувала білет до Обехо. Асел. Потім я от ушла. Лягай. Почивай, ти. Кажу, я лягаю, вона ламається. Весла. Булка. Пантера тут лежить. Бісичу в намордники. Я їжу не взяла. А, у нього є собака. Туалет не зводила. Мать року. Коротше. Я щось думала, у нього нема собаки, то спокійно буде. У нього ще й кабель. Кася, ми їдемо в гості до собаки, там теж буде. Надіюсь, у нього територія велика, якщо що окремо будуть. А може і порозуміються. Та по піску будуть там ганяти. Зараз стоїмо на той станції, там, де я з Рамзаном пересадку чекала. І тільки ми під'їжджали до цієї станції, в мене якось автоматично зработало відчуття того, що тоді трапилося з потягом. Думаю, зараз нормально буде. Лювень. Так швиденько їде. Доступна вже. Напевно, в Брюсселі буде зупинка. Ще більше години і все. Блін, там так класно. Були ще новорічні вогники. Брюссель проїжджаємо вже. Виїжджаємо з Брюсселю. Це я кажу, Омар звати, хлопці. 31 йому буде. Вже через декілька годин у нього хаски. Я кажу, класно було, якщо б твоя собака з моєю би ладили, та вони б разом спали. То й жарко, ця мерзне. Якраз топчик. Те, що потрібно. Це був прикол. Всіх перевірили білети, а нас пройшли мимо. Сміялися.
Вони рази чотири переходили та ржали весь час провідник. А на цей раз перевіряли, але мене не перевірили. Перший раз в стенді. Провідники були якраз. Остенд. Іди гуляй, іди пісять. Давай, іди пісяй. А куди хоч мені йти, блін? Ну, вроді би нормально, правильно. Там десь повинен Омар бути. Дуже красивий, спортивний. Щось воно сиро тут. Біля моря. То він, напевно, йде, чи ні. Треба намордники зняти. Пауло з Хорватії собаку гладив. Іди сюди. Гуляй. Іди, пісі. Бля, якось на день рождения їхати. Нема білету, без подарку. Капець якийсь. Куди ти йдеш? Так, де тут гарний хлопець? По собаки повинні мене узнати і забрати. Куди, блін, гля? Куди ти йдеш? Ми приїхали. А вон він іде. Що я там казала про BMW? Тут ми з малою. Зараз ми вийшли до магазину цього добового. Зайшли, курки купили. Два цих шампура крилів. Він не їсть. Мало залишали в авто, вона сиділа нормально. Що він там взяв? Доброго ранку, 9:43. Як я чудово спала без берущів. Це просто не передати. Малої давали паштети everyday. З магазину, який працює до пізні ночі. Яке це жарке одіяло, капець просто. Я в шоці. Даніл з 11, ти хрена не відвічав. Сторіс не дивився, подивився, що я в поїзді виїхала і все. Омар. Сирієць. Маленький, худенький, трошки вище мене. Я оце, блін, їхала в поїзді, до мене дійшло те, що... Привіт, всім. До мене дійшло те, що він живе у морі, як я дуже сильно мріяла. Там, коротше, вон вікно, я вже це вон десь минут 40 тому. А вон ще годинник є. Я взяла вон квітку, підперла та прикрила. Вночі тут фонар мені світив, воно, бачите, дзеркальний фонар світив. Я вже, блін, терпіла, ти взяла подушку, поклала. Він ще бала в ногах. Ковдра не сильно довга. Ой, то воно розкрилось, то закрилось, кошмар. Піди вона спати до нього, я тут сама буду спати. Плюс вони там самі тусять. День народження
31. Все, питаю, тобі подобається квартира, тобі стан подобається. Квартира біля проїжджої часті. Там чайки кричать. Все чудово, все прекрасно. Так, я планую зараз погуляти з малою, дістати їжу. Наверно, покладу її на підлогу чи що. На підлогу з підігрівом чи в духовку засуну. Я так три крилишки з'їла вчора, там дуже багато ще залишилося. Поїм та піду в спортзал. У нього вай-фай немає. Якщо я б знала, то я б з собою роутер, то взяла свій. Він включається в розетку, де працює. Він ключі залишив. І зараз собі в інтернеті відмітку відправлю десь у месенджер, де я знаходжуся, щоб повернутися. Сиділи кальян, курили. Це вже було початку 3-ї години. Я кажу, давай я це спати. Бо, блін, а пол другого, я, блін, думаю, давай ти вже може спати, підеш тобі на роботу. Він завів, блін, будильники при мені. З 5-ї ранку до 6-ї ці будильники дзвонили. Я десь, блін, тільки вирубаюся, воно тризвоне. Потім він взагалі встав, пішов в туалет, і будильник тризвоне, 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 тризвоне. Він вийшов, вимкнув. Підійшов сюди до управління, у нього тепла підлога. Щось там чи більше зробив. Це дуже швидке одіяло, капець. Нова в ногах неудобно взагалі. Казав, давай вдвох спати, або він тут, а я туди. Я зайшла в нього там, чи не робив тепла підлога, я в нього попросила, щоб дав мені футболку спати. Він дав футболка з шафи людяна. Я зайшла, давай поставила телефон та часи на зарядку. Потім ні-ні-ні. Він цю ковдру на кровать кинув, я взяла її та говорю ні-ні-ні. А він в спортивному костюмі ліг спати. Тут недалеко море. Блін, як я чудово спала, яка я енергічна, як в мене глаза себе почувають чудово. У нього тут через дорогу батьки живуть. Ну, тобто вони десь на локейшн чи щось він казав. Локація. Таке не зрозуміло. Тут брат. З хаски. Ой. Бим віст. Не спокійний. Не ліз на чо на цей. Я сьогодні буду спати тут однозначно. Оце чайки оруть, кошмар тут вікна. Як я чудово, що знайшла оту тиху квартиру. Мої беруш. Ха-ха-ха, заткніться. Зубну щітку забула. Збиралася, бо взяла.
Кофту взяла и волосы. Носки, труси. Він каже, дома холодно, дома cold. Він розмовляє по-англійськи так само, як і я. Він дуже нормально по-нідерландськи, по-арабськи. Ця лампа ночу. Нічник чи що воно таке? Капець. Людей, які люблять спати в темній кімнаті. Я розпитував, чи подобається мені, чи подобається мені тут Вест-Енде. Трохи ютуб-канал йому показала. Він на інстаграмі сидів в такому полушубку, казався накачаним, таким великим, а я його зустріла, він худенький такий. Вона сильно прям худий, ну худий. Їжу замовив, він каже, ай, над ням-ням. Я щось чую, відчуваю, що я дуже голодна. Але нафіг він злізла на підлогу, лягла. Тому що підлога з підігрівом. Добре, що хаски вік окремо живе. Тому що цього не хватало. Так, буду дивитися до Basic Fit, тобі демон. З малою прогуляюся, до Бори зіблю вам щось. Одесу це я тільки завтра вигрушу це все. Сьогодні грошних паличок не знайшла. Мої майже закінчилися, я навіть про них і не думала. Кожного ранку грошу чи що. Такс. Носочки треба чистенько. А вони в комбуці він поклав. Я в спортзалі зараз уже то відео вигружу. А як погуляю собаку. Ось мої всі речі. Так, носочки чистенькі, губи. Блін, така класна штука, вазелін в Актіоні. Спортзал в одному кілометрі. Так і не зрозуміло, чи його це хата, чи він орендує. Непонятно.
хоч спілкувалася, то якось там зав'язалося щось. Я з ним я мало спілкувалася. Там мінімум хало. Так, відкриємо. Ні, воно не курило руч. Ей, ти, куриця. Ага. А що у нас сидить? Тут десь по периметру, то лі ззаді, то лі спереду. Так, значить, оцей дім. Окей. Я сюди вийду ж? Чи на ту сторону? Мені зараз відмітку зробити, щоб я повернулася сюди. Ой, там собаки гуляють теж. Взагалі без поводка. Так, ребята, зараз я з малою вийду, забирайте свою собаку. Ще й дівчинка теж без поводка. Як оце смішно дивитися на отакі речі. А я ще бачила Теслу з прицепом. Мала лежала, залізла доверху. В нього холодильники ніхрена немає. Він оце драгонфрукт купив йому. Об'ясняю, що воно як, блін, як огурець по смаку. Що воно не яке. А що у нього? Кальяни. Морозилка теж така сама. Да. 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 Малой он якісь солодощі давав. Дві склянки води випила. Ой. Він працює, я не знаю. О, ще одна зарядка. Гля, забрав телефон, тут телефон лежав. У нього два телефони. Чи 11 і 15. Він старим користується. Так, де моя кепка? На дворі, кстати, спокійно. На дворі плюс 4. Тут тепліше, ніж там, де я живу. Ту-ту-ту. Щось таке цікаве. Я все. А, з коран чи що воно. Ай, блін. Це днів. Садиться рап у нього. Найкраще бруха рап. Рабці поблизу. Я. Я кажу, ні. Не потрібні мені раби. Ага. Сижу тут, а у кого я? Плюс у нього життя. Чоловіки. Що я хотіла? Я хотіла парфюм дістати. Теж була. Не знаю, що скажу, що я закриваю. Мені треба пакет для какао. Де тут світло вмикається? Світло. Тут є світ? Є. А де він включається? Коротше. Це теплопол, да? Чи світ? А, це світ. О, як воно все цікаво і нове.
носочки. Ізіки, Армані. Що я шукаю? Я шукала пакети для крах. Так, там документи, шкарпетки. Ось. Надіюсь, я щось потім знайду ще пакети. Була з собою тільки один взяв. Для каках. Чекай, цілу піду. Я так відео вам не вставила з інстаграма, там де у мене рік назад, зараз, як у мене тупо прокачалося. Їсти хочеться. Щобака балябака. Блять, підемо. Так, там мара брудна. Нам прямо там буде якийсь чи готель, чи то дом, чи що воно. Блін, де пакети для собак? Капець, тут вітер холодний, мене уші обкалілі. І ці кози ржуть. Добре, що я малою надягнула. Що ти робиш? Піпець, блін. Все почалося, він вчора їй дав вкусняшку за те, що вона попросила. Гладив, чухав її. Все. Ще й на дивані спала. Надіслала йому адресу, питаю. Він каже, щоб я повернувся додому. Ватних паличок у нього нема. На арабський переклала, відправила. Я ніхера з собою не брала. Ще й шапку не брала. Піпець. Я вам розповідала чи ні, що я бігла з собакою на потяг. Собака взагалі була мокра. Після душу. І я ніхіра не взяла. І штани теплі постирала. І термокофту постирала. Ніхіра не взяла. Двоє берлися. Даніл пише, там зимно. Я йому кажу, термобільйо. В тому році, де Глеб мене возив, тут недалеко від цього місця. Я була в термобілі і в тих теплих штанах. І мені було файно, класно. Циклічність повторюється. Гля, а що він мотиляється? Там чортенок стояв. Він солодощі давав собаки, котрі я дуже-дуже сильно хотіла. Так, це звичайний магазин. Нам по курсу туди. Вітер в лице, значить ми правильно йдемо. Тут 10 кілометрів до Великобританії. Я не думала, що так близько. І пляж вночі закривають. Я думала, вночі побіжу до моря. Вночі було так спокійно і класно. Не було вітру, так спокійно. А там переді гольф-клуб. Нам треба зараз обходити його. Буду дивитись на мапу. Набагато краще було піти в другому напрямку та ближе до моря. Але я не знала, як мала буде какати, щоб купувати її їжу чи ні. Але від паштету в неї все окей.
Зробила справу, але десь щось я мусорку не бачу. Смітник. Це гольф-клуб цей великий. Дуже сильно. Тут дорога дуже оживлена, чи як жива. Зараз ми вийдемо біля спортзалу до Дельхейс, Вілхаус. Якось так. Пішли. Ось скільки тут. Ух ти, цвинтар. Опача. Ого, ось тут склепи. Блін. Ого, ого. Ні, не сильно велике. Скільки матеріалу познімати? До моря підемо. Як ми сумували по морю. Кася, вперед. Вона ще не знає, куди вона йде. Щось не видать. Ого, там вода штормила, блін, мене кепка. Пішли. Там якийсь кораблик. Ти, Пісюкат же. Стой, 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 стой. Спіши. Ісо, ісо. Ні, копати не треба. Ні, пішли. Пішли до моря. Там собака бігає. Там теж собака бігає. А де собак нема? Там собака бігає. Йдемо туди. Кепка літає. Ця ж бігає радість же. Дома, де жили, часто на березі гуляли, воно знаєш, таке пісок. Море. Яке ж ти класне море. Я б тут не купив. Вас нафиг. Привітник який. І фо? І фо? Довольна? Зверху мокрий, це не засухає. Так, ракушки, які тут є гарні. І такі звичайні, як і у нас. Нічого, нічого зовсім. Це у нас теж вмивало, але приплив будь-що. Тут навіть якесь озеро є. Та дуже. Я не брала мечок, щоб би її кидала б. Все, ми на морі, Кася. Залу. Не знаю, як мене чутно, надіюсь, ви мене чуєте. Море! Пішли! Що ти? Блин, як класно! Я
Але це, напевно, червоне. Лучше червоні. Але мені нормально, мені тепло. Я не відчуваю трохи лиця, але мені тепло. Шию тепло, живіт тепло. Дубця тепла ще. А ось воно морячко. Морячко. Північне. Дівчина з вулиці Північна на Північному морі. North Sea. Чи яке це воно? Море! Море! І куди ти пішла? Що ти робиш? Не йди туди. Ти що, холодно? Уходь. Вистачало безмежного простору. Ех, класно. Так, руку дую, ну його нафіг. Пару фотографій для інстаграму щас зробимо. Тікать звідсіля. Нормально. Просто ще вітер. І все. То чи охорона там плаває. Це таки земля кругла, щось не видно. Велику Британію. 10 кілометрів. Чи може там вона? Чи хіра? Зараз подивлюсь по карті, де. От там, де видно димки, отам от дуже близько Велика Британія, а тут не так близько. Так. Тільки почала знімати, думаю, скаже, що він захотіла, щоб вони заткнулись, так вони опять почали викачати куру баклани чи чайка. Ось тільки жінок кури. Як це гидко виглядає. І ти який пес до спортзалу йдемо. Ворона каркала тут нормально по звуку. Ці прям вибісюють. Думала, нічого собі не треба брати, тільки бутилку візьму, кросівки, полотенця, шкарпетки довгі, бля, вітру немає. Це як у мами, блін, в мороз більо сохне. Відьми, блін. Я вже в спортзалі. Дивлюся, як тут зроблено. Тут пішечки є. Надіюся, що щось виграшу відео. Швиденько, інтернет нормальний. Приємного перегляду вам. Дякую, що подивилися.